готувався до цього виступу, не знав, що мені доведеться доповідати, тому ту інформацію, яку я озвучу, вона буде не зовсім точною, тому що час йде і, скажімо, певні суми змінюються. Станом буквально тиждень назад в нашому районі силами громадськості підприємців було зібрано і закумульовано на рахунках або готівкою в нашому громадському фонді, який очолює Мельчук Олег Васильович. Туди війшли ще декілька підприємців, вони контролюють використання цих коштів. Було закумульовано понад 85 тисяч гривень. З цих коштів впродовж квітня місяця було заправлено автобуси, коли йшла мобілізація для того, щоб можна було доставити військовослужбовців до частин. За ці кошти було придбано пальне для підтримки наших прикордонників, тому що інформація була про можливі провокації на білоруському кордоні. За ці кошти було придбано колючий дріт для облаштування деяких ділянок кордону з Білорусією. Окрім того, впродовж квітня місяця було двічі підприємцями і за рахунок цього фонду, і за рахунок того, що деякі громади, зокрема Лопатицька громада, назбирували продукти харчування, в тому числі картоплю, сало, тушонки, консервації. Двічі було відправлено машини ще в ту пору, коли наші хлопці були в Новограді-Волинському, на підтримку, тобто для того, щоб на місці конкретно годувати цих людей. Ці кошти використовувалися і будуть використовуватися конкретно на допомогу конкретним людям. Але значить, з нашого району, наскільки мені відомо, двома нашими державними лісгоспами було перераховано одним 40 тисяч, другим 42 тисячі на рахунки Міністерства оборони. Про використання цих коштів, на жаль, ми вам нічого сказати не можемо. Було перераховано на рахунки Міністерства оборони окремими людьми кошти, окремими невеликими підприємствами. Тепломережа перерахувала близько 4 тисяч гривень. Були перерахування, наприклад, Агроліс перерахував на обласний фонд «Людяність». Кошти їхні, 6 тисяч, були використані на підтримку житомирських військовослужбовців, ті, що служать на території Житомира, Бердичева. Тобто допомога йшла, йде за різними каналами. Поки що та, яка використовувалась в районі, публікації про неї періодично з'являються або на сторінках газети, або в інтернеті на сайті Олевський інформаційний портал про використання цих коштів. Тому слідкуйте, дивіться, на що використовується кожна копійка. Збір коштів не завершений, він продовжується. І ця ініціатива стосовно того, щоб надати допомогу конкретним військовослужбовцям, які сьогодні служать в Житомирській 95-й аеромобільній бригаді і служать в даний момент в самій гарячій точці нашої держави біля Сполянська, теж нормально, я думаю, що буде підтримана і громадським фондом, і всім активом району, і така допомога буде надана. Чи будуть запитання до Олександра Станіславовича? Дякую. Значить, я вважаю, хочу доповнити до слів Олександра Станіславовича. Вчора, будучи в області, я бачу, був свідком того, як формувалася допомога саме на 95-му бригаду аеромобільну. І особисто помічники губернатора відвозили туди саме цю допомогу по першому кінці. Тому ця робота проводиться, і про це ніхто не забуває, і про цих людей, які у нас, наші люди, які служать, про їх теж ніхто не забуває. Так що, будьте впевнені, що про вас думають. Шановні присутні, шановні колеги депутати, я думаю, що звернення, яке нам запропоновано, воно в більшості відображає, мабуть, все-таки побажання всіх присутніх у залі. Але на мій погляд, ми не повинні вирішити звертатися до Житомирської обласної ради. Це така, на мій погляд, звернення, яке зависне, нічого не дає. Давайте ми напряму, бо ми маємо це право, звернемося до виконуючого обов'язки президента України і до голови Верховної Ради. Мені в особі ця людина. І це звернення за долучення депутатів підпише заступник. І відправлю його напряму, і тоді дійсно Рада отримає відповідь напряму, як воно дійсно було розглянуто чи враховано. То, що сказав Зіновій Романович, що вже воно у нормі закону, то нічого страшного не буде, коли будуть звернення йти постійно, буде, хто може дотриматися до норми закону, хоча б у ті 45 днів. Ми всі за те, щоб довести порядок в Україні, однозначно.
Але давайте, що наводять порядок, то всі разом і на однакових умовах. На однакові нам не поможете, ми через неділю перекриваємо трасу. Ми вкрось кажемо, ви що ви знаєте, ми будемо перекривати трасу. Шановні жінки, я вніс пропозицію звернутися на Крим. Я думаю, що депутати підтримують. А що? І відносно пропозиції Зіновій Романовичу вашої, я думаю, що все-таки депутати районної ради, що там матеріальні допомоги відносно того, що ми кожен там через СМС чи ще яким варіантом відрахування від заробітної плати, особисті внесення ці кошти пішли. Їх називають усі цифри, але ніхто реально не відчуває, як воно пішло і дало позитив у фінансовій підтримці військовослужбовців, матеріально-технічного забезпечення. Я дуже Зіновій Романович, ваша пропозиція, яка є. Давайте ми спрацюємо в такому напрямку і депутатський корпус. Ми сьогодні будемо розглядати питання щодо внесення до змін до районного бюджету. Так? У нас є невеличкі там вірні залишки, які створився за рахунок недофінансування минулого року. Якщо ця установка стоїть 25 тисяч, давайте оперативно приймемо рішення, лікарня її закупить, ми приймемо рішення, щоб передати її дійсно туди, куди вона потребує. І я думаю, що буде це ваговий внесок депутатів районної ради. Дякую, Валерій Миколайович. У нас ще є залишок коштів, я думаю, на цьому порядка близько 50 тисяч гривень, зібраних на рахунок, на спеціальний рахунок, який ми оголошували тут же ж на сесії, добровільні внески на підтримку армії. Всі в цьому приймали участь, і ми в тому числі. Ці кошти, яку частину використали, звітувався по повідомленню, вірніше, Олександр Станіславович, але там є достатня сума, скажімо, для закупівлі цього. Можливо, вже немає необхідності використовувати кошти вільного замовлення. Ольга Іванівна Сорока має слово, депутат районної ради. Зі своєї заробітної плати на рахунок навіть для придбання цього апарату, що Зіновій Романович сказав, на який рахунок перерахувати чи налічку зібрати? По 500, по 1000, я думаю, що ми не збіднієємо. І це буде конкретна допомога. Це дякую, приймається. Ці кошти зібрані з населення нашого району. І конкретно треба головам сільських рад внести пропозицію завтра, післязавтра, які конкретно сім'ї треба надати допомогу. А ми цього апарата купимо та передамо до цієї міністерства, куди він цієї дачі апарати є. І те так, як нам є, продає ціни, так продасть і цього апарата завтра. В районі зібрані ці кошти. Оце розподілить, кому яка сім'ї потребує. Може 300, мов 500, по 1000 гривень і роздати нашим людям, а не передавати. Ми просимо тих жінок, які підняли руку, звернутися безпосередньо до своїх сільських голів. Вони присутні на сесії. Я хочу звернути, я до вас звертаюся за допомогою збирати перезвізні. Було. Яка мені відповідь поступила? Закончить. Ви мене зустріли, я вам сказала, ви мені сказали, що допомога буде, я особисто приїду. Я вас зустріла, мені сказали, що будинок похилого, ви говорите, що набудуть підвод. У мене підвода є, я по ньому можу управляти. У мене нема кому накидати, розкидати, якщо я буду горати по ньому, я буду горати. У мене нема кому допомогти. Де ваша допомога? Де? Я не так знати таких, я просила, знати таких треба сільських голів. Зараз,